Слава Україні! Вітаю! Ми розпочинаємо цикл програм, які стосуються психологічної допомоги військовослужбовцям. Зокрема, контролю бойового стресу. А ви можете мені пояснити простими словами, що таке є цей бойовий стрес? Бойовий стрес – це стрес, який отримується в бойових умовах. Ну, наприклад, ми з вами разом десь перебуваємо в бойовій обстановці і відбувається якийсь вибух. Після цього вибуху людина може отримати поранення, людина може спостерігати десь з відстані наслідки цього вибуху, людина може побачити інші якісь моменти, які впливають на його внутрішній стан, стан його душі, стан сприйняття ситуації. Із-за цього стану відбувається ще не тільки безпосередньо фізичний вплив, але і емоційний вплив. Одна людина в істерики почне битися, інша людина впаде в ступор, не зможе взагалі рухатися. Будь-у кого може бути різні стани. Які стани загалом може спричинити бойовий стрес, і опишіть їх, будь ласка. Паніка, істерика, агресія, ступор. Це ті стани, які можуть спостерігати прості бійці в окопі з їх побратимами або з ним самі можуть це пережити теж. І діяти в першу чергу повинні ті, хто поряд з ним. Ви повинні будь з ким, що паніка, що істерика, що ступор, що агресія, все одно поводитись, скажімо так, плавно. Це саме головне – плавно. Намагатися ідентифікувати, що це саме за стан. Зрозуміти, що це за стан. Ніяких ударів по щоках, коли у людини істерика. Це не можна робити. Ніяких там якихось таких фізичних дій з людиною, в якої зброя, і він хоче агресію проявити, зрозумієте? Тобто все повинно бути: друже, почуй мене, подивись, я тут, все нормально, ми з тобою, все, по-братимськи, розумієте? Якщо я бачу, що мій побратим панікує, що мені з цим робити? Ви повинні знати, що з ним не треба робити. Ну, не треба його ображати і казати: ти зрадник, ти там, вибачте, з секунд, куди ти побіг, там, або навпаки, його там валить і мутузить, там, і ще щось. Ну, у людини є паніка. Зрозуміло, що його потрібно кудись від середовища, в якому інші бійці знаходяться, відвести як можна далі або менше, щоб його бачили. І щоб він не відчував навколо себе, що інші його сильно сприймають. Зрозуміло, що бажано, щоб зброя поступово ушла з його рук до людини, яка може це контролювати. Зрозуміло, що треба йому дати десь в окремому куточку разом з тим, хто розуміє ситуацію, або ви, або хтось інший, щоб він зміг, ну, там, Серега, ну, що ти, та все ж нормально, бачиш, ти мене бачиш, ну, я хто, ну, Петро, да? Ну, тут давай, може чайку, може там іще щось. Може, в туалет сходиш. Тобто, трошки його переключити на другі речі. Коли ви його слухаєте, не давайте йому ніяких рекомендацій. Приблизно, ну, так от, добре, друже, добре, там, десь слегка його там це, да, ну, важко тобі, да. Ну, кивайте головою, з розумінням, все. Коли воно із нього вийде, більш-менш, уже буде легше. Дати водички попити, бажано не холодний, а такий тепленький,
а може і гарячого чаю. Тільки не солодкого. Щоб серцебиття у нього зменшити, ти йому просто або тримаєш руку на пульсі, а другою рукою в тому ритмі, як серце може битись, трошки трогаєш, як кажуть, да? Тоді його серцебиття виходить на нормальний темп. Коли ти вже бачиш, що в принципі він законтактував і розуміє тебе, все, то можна доповідати або командиру, або ще комусь, щоб от є такий, він знаходиться тут, з ним все нормально, зброя при мені, там все, далі його виводимо із зони вогневого враження, наприклад. Але в будь-якому випадку людина, яка змогла зрозуміти, що з іншою людиною щось відбувається не те, це вже хорошо. Це людина свої емоції переключила на інші функції свого мозку. Вона почала думати. Почав думати, що щось не так, це вже добре. Далі вже думаєш, а що ж робити? Ми розуміємо, що воює не тільки Збройні Сили, а вся держава. І ми розуміємо, що бойовий стрес, а я би ще сказав ширше, це стрес, який під час війни ми отримуємо всі. Але все ж таки на, скажімо, на саме лінії зіткнення виконуються найбільш важливі першочергові завдання цієї війни. І треба враховувати всім нам цю ситуацію і свою роль.